Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Тимчасово окупованого Кримського півострова продовжують масово тікати росіяни після вибухів на Керченському мосту. Затори з машин із російськими номерами подекуди сягають десятків кілометрів. Усе це супроводжується критикою Кремля навіть з боку російських блогерів та воєнкорів. Однак пропаганда розповідає, що ситуація під контролем. Більше розкаже Олександр Мужичук. Росія зупинила прохід суден через Керченську протоку ще у переддень підриву Кримського мосту. Про це пише Reuters із посилання на джерела, знайомі із ситуацією. Навігація стоїть уже третій день. Зупинили ще 16 липня близько 17:00. За даними системи стеження за кораблями, зокрема два танкери зі зрідженим газом відвантажені з терміналу порту Термюк у Краснодарському краї 15-16 липня, наразі перебувають в Азовському морі поблизу Керченської протоки. Відкриття реверсивного руху не зменшило заторів і на самому мосту. Представник окупаційної влади Криму Сергій Аксьонов закликав з метою безпеки обирати альтернативний сухопутний маршрут через так звані нові регіони, забувши згадати, що вони перебувають в зоні бойових дій та можливого ураження української артилерії. Хоча російські телеканали на випередки розповідають, що паніки немає. Втім, черги як біля Керченського мосту, так і на дорогах на півдні окупованих областей України свідчать про зворотнє. Далі планували сьогодні виїхати, вчора слідили за новостями. Смотрели, думали, через паром придется ехать, на пароме. А раз открыли ночью реверсивное движение, попробовать решили здесь пробиться. Захоплені минулого року території на півдні України не можуть впоратися з такою кількістю російських автівок. У Маріуполі заблокований рух на півміста, і ситуація продовжує погіршуватися. В бік Мелітополя вже утворився затор довжиною в понад 5 кілометрів. Біля Керченського мосту туристи ночують в машинах. Город Судак. Хочу в крепость попасть. Мечтали? Да, давно. Попри запевнення пропаганди, що підрив мосту не вплинув на ситуацію на півострові, за даними Google Maps, затор з автівок росіян, які тікають з Криму, вимірюється десятками кілометрів. На окупованих об'їзних дорогах у Запорізькій та Донецькій областях зафіксовано колосальну кількість аварій, йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. На кадрах та знімках, опублікованих 17 та 18 липня, видно, що на трасі Е-58 Маріуполь-Мелітополь-Херсон, яку російські окупанти використовують як головну логістичну магістраль, зафіксовано численні затори та аварії. Російська окупаційна влада рекламувала альтернативні маршрути та зупинки вздовж них, щоб туристи могли проїхати з окупованого Криму через окуповані Запорізьку та Донецьку області, тилові райони в зоні бойових дій і повернутися в Росію. Все це позначається на постачанні боєприпасів і пересуванні російської техніки. Відповідно, створює нові проблеми для окупантів під час українського контрнаступу, зазначають аналітики Інституту вивчення війни. Для того, щоб частково розвантажити ділянку траси, росіяни взялися знижувати заходи безпеки через контрольно-пропускні пункти. Водночас прес-секретар Путіна Пісков навпаки заявляє про розробку російським урядом заходів безпеки, які повинні будуть нібито підвищити безпеку мосту через Керченську протоку. Щодо Керченського мосту, це ситуація, за якою ми стежимо. Я не маю нічого конкретного з цього приводу. Я можу сказати лише загальну позицію США. Звичайно, Україна має сама вирішувати, як вести цю війну, захищаючи свою територію, свій народ. Свою позицію щодо вибухів на Керченському мосту висловило і Міністерство закордонних справ Китаю. Позиція Китаю щодо української кризи послідовна та зрозуміла. Ми сподіваємося, що всі сторони візьмуть на себе зобов'язання щодо політичного врегулювання кризи та спільно сприятимуть пом'якшенню ситуації. Китай вважає, що відповідні сторони повинні утримуватися від нападу на цивільні об'єкти, забезпечувати безпеку цивільних осіб та дотримуватись міжнародного гуманітарного права. В СБУ нагадали, що міст зведений незаконно, є одним із транспортних коридорів військових поставок для російської армії, тож його не можна вважати цивільною інфраструктурою. І досі залишається загадкою, які саме апарати були використані для удару по Керченському мосту, адже детальних відеозаписів нічних вибухів не лишилося. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ», єдині новини.